У ніч проти 18 травня 44-го року в Криму радянські війська за підтримки НКВС розпочали примусове виселення кримських татар із півострова. На збори давали кілька хвилин, а потім товарні вагони і далека дорога на схід країни. Багато татар так більше і не побачили своєї батьківщини. Лише за кілька діб із Криму депортували близько 200 тисяч людей. І нині, після 70-річ, по вигнанні татари потерпають не тільки від радянської тоталітарної машини, а й від російської. В окупованому Криму заборонено всі жалобні заходи. Лідерів Меджлісу затримує ФСБ. На півострові закривають усі татаромовні канали. Ні геноциду. Тепер англійською мовою, щоб увесь світ знав. Кримські татари вдруге втратили свою батьківщину і вперше шанують пам'ять депортованих не в Криму, а у Києві. Щоб всі знали, що є кримські татари, що ми дуже переживаємо. Це завжди біль мого народу, яка виражається не тільки в цей день. Неділя, Майдан Незалежності, свічки на честь репресованих дідів. Сьогоднішніх молодих татар важко звинуватити в песимізмі, але і у них своя війна. Убитий російськими окупантами торік Рашат Аметов. 18 зниклих безвісти, десятки в катівнях ФСБ. Забороняють навіть навчатися рідною мовою. Татари здаватися не збираються. Після того, як ми повернемось Кримом, обов'язково повернемось Крим і повернемо Крим у склад України, я думаю, що відплата за ці всі злочини, яка робить зараз окупаційна кримська влада, вони, звичайно, відбудуться. Співачка Джемала присвятила депортації пісню «Шлях додому». Її сім'ю теж виселили у 44-му. Залишилися самотні, як діти загубились. Моя прабабушка була виселена 18 мая із села Малореченська. Тоді це було Кучу-Кузень. Виселена була в той момент, коли мій прадідушка служив на війні. И, конечно, он не мог защитить свою семью. Бабушка рассказывала, что их погрузили в вагон, товарные вагоны, без воды, еды. Они ехали 3 недели, 4 недели. Справа 1352. Яків Бахтіяров звинувачується, деталі приховані. Справа 1182. Бікір Реджепов інкримінується дезертирство. 10 томів справ на 19 депортованих татар передає Служба безпеки України голові Меджлісу Рефату Чубарову. І ще тисячі досьє в архіві. СБУ, так, важливо, але важливо і МВС, і Генеральна прокуратура, і інші установи, в яких є архіви, так само, щоб відкрили раз і назавжди. Рефат Чубаров до 11 років жив у Самарканді, але повернувся на батьківщину. Каже, радянська влада боялася і міжнародної реакції, і татарських повстань. Тому невеликими партіями повертала народ до Криму, але по-хитрому, малоосвічених, які б навряд чи очолили народну боротьбу. По каплі переселити кримсатар, щоб мати можливість сказати, що у нас в Криму живуть всі. Вони підбирали в тих місцях, де ми жили вигнані, людей, які мали 2-3 класи освіти, які їх розселяли по 3-4 родини по селах. Сьогодні, в День пам'яті великої депортації, акції кримських татар відбуваються скрізь по світу. Урочистий хід у Варшаві, плов у Херсоні і навіть у Криму, як би це не було небезпечно. Станіслав Фещенко, Ольга Нескородіна, Максим Шинкаренко. Спецкор 2+2.